старше покоління добре пам'ятає гурток юного залізничника, який діяв з 1957 року при Ужгородській дитячій залізниці. З її офіційним закриттям у 2009 році своє існування припинив і гурток. Однак завдяки зусиллям обласної влади та Львівської залізниці в минулому році вдалося відновити роботу дитячої залізниці. З неї розпочав свою роботу і гурток юного залізничника. Перше заняття відбулось для всіх охочих ужгородських школярів. Коли я вчився в школі, то я пам'ятаю, що був такий гурток залізничника юного, і це було дуже-дуже почесна річ, тому що всі інші діти заздрили тим дітям, які мали, які в тому гуртку були, тому що вони постійно каталися безкоштовно на залізниці, вони знали, як вона працює, вони багато з них потім отримало спеціальну освіту, пішли працювати на залізниці. На заняттях гуртка будуть поєднувати теорію з практикою. Тут дітей навчатимуть історію створення залізниці, а також як вона працює в сучасних умовах, розповідають самі залізничники. Зокрема, учні матимуть змогу працювати пліч-о-пліч з працівниками Львівської залізниці, а також в майбутньому самостійно управляти Ужгородською дитячою залізницею. Ми привлекаємо дітей для того, щоб розказати їм, що таке залізна дорога. Как производится управление движениями поездами, как производится управление движением локомотивами, как работает сигнализация, как работает энергоснабжение железной дороги. Мы детям сейчас хотим пока что дать теоретические знания. В дальнейшем занятия будут проводиться на базе детской железной дороги, что находится в центре города Ужгорода на улице Ботаническая. Першу лекцію розпочали із історії створення залізниці. Також дітям показали відеоматеріал, як працюють школярі на дитячій залізниці у Львові. Після чого учні мали змогу ознайомитись із роботою залізничників, завітавши в диспетчерську. Побаченим діти залишились задоволені і, як самі розповідають, з нетерпінням очікують нових уроків. Цей гурток для мене цікаво, мені дуже це подобається, я хочу спробувати, як це. Буду ходити неодмінно, я дуже дізналась те, що скільки є колій, які маршрути прибувають. Мені було сьогодні дуже цікаво, і в подальшому я буду ходити сюди на гурток. Наразі заняття гуртка відбуватимуться кожної п'ятниці. Якщо він матиме популярність серед дітей, організатори планують збільшити кількість занять та розділити учнів на кілька груп.